Четвер, 12 вересня на годиннику 13:30. Ви дивитесь новини на Суспільному Волинь. У студії Петро Юровчик. Вітаю. Двоє травмованих жителів села Карпилівка в обласній клінічній лікарні і двоє поліцейських із струсом мозку і забоями перебувають у Ківерцівській центральній районній лікарні. Про це розповіла завідувачка неврологічного відділення Ківерцівської лікарні Оксана Ващук. Опівночі п'ятеро мешканців Ківерцівського району побилися із працівниками патрульної поліції. Правоохоронці застосували вогнепальну зброю. Про це розповів спеціаліст сектору комунікації Головного управління Нацполіції Волині Олег Плазовський. Співробітники сектору реагування патрульної поліції за порушення правил безпеки дорожнього руху зупинили автомобіль «Фіат Скудо». Водій на законні вимоги працівників поліції не реагував, відмовився надати реєстраційні документи на транспортний засіб, натомість викликав собі на підмогу ще своїх знайомих. Незабаром на місце події під'їхало ще 5 чоловік на автомобілі «Мерседес», між якими зав'язалася з правоохоронцями бійка. Під час бійки, у відповідності до закону України про національну поліцію, поліцейські змушені були застосувати вогнепальну зброю. Внаслідок інциденту двоє чоловіків з вогнепальними пораненнями були госпіталізовані до лікарні. Їх життю і здоров'ю наразі нічого не загрожує. Двоє поліцейських також з тілесними ушкодженнями наразі перебувають у лікарні. Якщо вину порушників доведуть, санкція статті передбачає до 5 років тюрми, каже Олег Плазовський. На місце пригоди виїжджали співробітники Державного бюро розслідувань. Більше про бійку біля села Карпилівка дивіться у наступних випусках новин. Намагалася підкупити прокурора, втрапила за грати. Торік у березні волинянка хотіла дати хабара працівникові прокуратури, розповіла кореспондентам Суспільного речниця відомства Наталія Мурахевич. Каже, жінка вже до цього була судима. Судима вже до цього жінка надавала 100 доларів США процесуальному прокурору за те, аби він не ініціював питання про зміну їй запобіжного заходу із домашнього арешту на тримання під вартою. Про пропозицію надання цієї неправомірної вигоди прокурор повідомив своєму керівництву, і правопорушницю було затримано на місці злочину. Окрім надання неправомірної вигоди працівнику прокуратури, Нововолинський міський суд визнав громадянку винною ще і у вчиненні крадіжок. Окрім того, додав їй до цього терміну покарання ще й покарання за вчинений нею раніше наркозлочин і призначив їй остаточне покарання у виді 4 років та 7 місяців позбавлення волі. У пункті пропуску «Пулемець» прикордонники виявили контрабанду цигарок в автівці українця. Про це розповіла речниця Луцького прикордонного загону Оксана Петрів. За її словами, чоловік намагався у пластиковій каністрі провести 350 пачок цигарок. Інформацію про можливе переміщення предметів та товарів, прихованих від прикордонного та митного контролю, завчасно надали співробітники власної безпеки. Тому, коли автомобіль марки «Опель» української реєстрації прибув в пункт пропуску «Пулемець», прикордонники спільно з митниками провели його поглиблений огляд. В результаті перевірки у пластиковій каністрі та в подушці, яка знаходилась на задньому сидінні автомобіля, виявлено 350 пачок цигарок марки «Мінськ». Тютюнові вироби передано представникам митниці. Сума оцінки склала понад 2,5 тисячі гривень. Нововолинськ переходить на відновлювальні джерела енергії. Місто закрило стару неефективну котельню та замінило труби тепломережі на попередньо ізольовані в одному з районів. Це дасть змогу економити природній газ та знизити викиди СО2 щороку. Як працює об'єкт сьогодні, покажуть журналістам. Про це розповів експерт ініціативи «Угода мерів. Демонстраційні проекти» Максим Верещак. Проєкт «Нововолинську» – це один із 11 проєктів, які реалізуються в Україні в рамках такої великої програми, яка покликана на підтримку підписантів угоди мерів, які розробили довгострокову стратегію енергетичного розвитку. І таким чином Європейська комісія чи Європейський Союз відзначив цей факт і надав грантову підтримку для реалізації вже конкретних демонстраційних проєктів.
Два компоненти реалізуються в Нововолинській. Перший – це закриття однієї з котелень і переналаштування споживачів до інших котельнів. Триває завершення компоненту, що стосується термомодернізації 7-ї школи у Нововолинську. Це одна з найбільших і найенергонеефективніших шкіл в Нововолинську, саме тому це і був вибраний об'єкт. Повністю замінені вікна, двері, десь відсотків на 70-80 завершення утепленого фасаду, майже на 90% завершена реконструкція системи опалення, тобто зараз вже триває підключення ІТП і облаштування трубопроводів в підвалі, залишилось утеплити дах. За нашими розрахунками, це все дасть змогу економити до 50% енергоносіїв, відповідної коштів на їх оплату. Колорит волинського рушника. Етнографічна виставка з такою назвою відкривається сьогодні у Волинському краєзнавчому музеї. Там представлять 96 рушників, виготовлених у традиційній волинській манері першої половини та середини ХХ століття. Це частина фондової колекції, розповіла етнограф Оксана Моренчук. Відкриття експозиції відбудеться менш як за годину. Про це розповімо у наступних випусках новин. Рушники різні за технікою виготовлення, за орнаментикою. Мета цієї виставки не лише показати особливості волинського рушника, що безпосередньо теж висвітлено на виставці, а також розповісти відвідувачам і показати звичаї та обряди, пов'язані із рушником. Тобто використання рушників у побуті, використання рушників тканих, вишитих у календарних святах, у родинній обрядовості. Показуючи рушники, ми намагалися їх комплектувати таким чином, щоб показати, наприклад, весільні рушники. На відміну від них, відвідувач зможе оглянути рушники, які використовувалися у побуті. Це маленькі, скромні рушнички. Окремо в нас відтворено покуть, священний кут у хаті, як вважали, де розміщувався такий домашній іконостас, божник, цілий комплекс ікон. І там вішали найкращі, святкові, гарно виготовлені, якісні рушники. 90-літній ювілей відсвяткувала вчителька, поетеса, членкиня Волинського ветеранського громадсько-культурного товариства «Холмщина» Лідія Засадко. Ювілярку привітали рідні і подруги холмщанки. Кореспондентам Суспільного жінка розповіла про своє життя. Деталі у відео. Цими днями їй виповнилося 90. Але до сьогодні, розповідає холмщанка Лідія Засадко, пам'ятає, як у 15 разом з родиною була депортована з рідного села Трещани Грубишівського повіту, що в Польщі. Багато загинуло тоді народу нашого, не вернулись, а ті, що вертались, то часто гинули по дорозі десь. І отак багато людей пропало. Це був 1944-й. Хто під водою, хто власними кіньми йшли до Замостя, до залізничної станції, говорить холмщанка. Були товарні вагони, в яких нас селили. Коні, корови в одному місці, люди в другому. Нас направили в Дніпропетровську область, П'ятихатський район. Станція Зелена, а село Жовте називалось. У Польщі таких, як вона і її рідні, каже Лідія Засадко, тоді називали русинами, а не українцями. Мені хотілося, щоб якнайдалі нас везли від Польщі, від того страхіття, яке ми пережили. Польща одержала в 18-му році одержала автономію. Поляки стали дуже вороже ставитись до українського народу. Почали валити церкви. 28-й, 7-й рік. Це почалось ополячення українців, що їм потім в значній мірі вдалося. І не залежить це від нас. А ми все йдемо вперед, йдемо. Омить, всесильна, зупинись, дозволь тебе втримати. Осінь, село і навколо степ. Такий краєвид залишився у пам'яті, коли приїхали у центрально-східну частину України, каже Лідія Засадко. Там закінчила 7 класів школи, вступила в педагогічне училище Кіровоградської області. Жили на Дніпропетровщині, поки було ще їсти. Згодом переїхали на Волинь. Тут 30 років вчителювала, каже жінка, коли створилося обласне товариство «Холмщина», стала секретарем. Дорога наша Лідія Юлівна, щиро вітаємо вас з днем народження.
Сердечно дякуємо за вашу відмінну працю на педагогічній ниві. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк. Це усе на цей час. Наступний випуск новин о 17:00.